Берлін, Іспанія, Спейн, Естонія, Фінляндія, Файнланд, Франція, Грузія, Джорджія, Німеччина, Джомені, Греція, Гватемала, Гватемала, Угорщина, Унгрія, Індія, Індія, Ізраїль, Ізраїль, Італія, Італія, Японія, Япон, Казахстан, Казахстан, Корея, Корея, Латвія, Латвія, Литва, Литвенія, Молдова, Молдова, Мексика, Мексико, Норвегія, Норвегія, Польща, Холанд, Португалія, Португал, Румунія, Румунія, Південна Африка, Сауд Африка, Росія, Раша, Сингапур, Сингапур, Словенія, Словенія, Сан-Маріно, Сен-Маріно, Словакія, Словакія, Швеція, Швіден, Таїланд, Таїланд, Туреччина, Туркія, Україна, Сполучені Штати Америки. Вітаємо команди! Ваші оплески нашим учасникам! Найкращі гімнастки світу! Їх сьогодні майже 300! Найкращі гімнастки учасники! 55 країн світу! Дівчата розіграють 8 комплексів нагород! За новими правилами від кожної країни в особистій першості за нагороди змагатимуться по дві гімнастки. Ще одне нововведення стосується цих змагань. Не буде розіграна командна першість. Над крилами ви зараз поможете бачити найкращих лідерів нинішнього сезону. Ваші оплески Данелі Зангінова, Аліна Максимова. Тож глядачі очікує захоплювати боротьба за медалі, справжнє свято краси та грації. Крім змагань, сьогодні ви побачите грандіозний гала-концерт за участю відомих зірок. Хочу сказати, що це ювілейний чемпіонат світу, який проводиться в нашому світі. Це 50-та річниця існування чемпіонату. Вперше він був проведений у 1963 році у Будапешті в місцевому палаті спорту. Змагання розпочалися з 7 грудня. Спочатку вони мали назву першого європейського кубку, а вже наступного року Міжнародна федерація гімнастики у Римі вирішила вважати ці змагання першим чемпіонатом світу. Змагання приймали участь 28 гімнасток з 10 країн світу, а саме СРСР, Чехословакія, Болгарія, Угорщина, Фінляндія, Німецька Демократична Республіка, Румунія, Польща, Іспанія та Югославія. Кожна гімнастка виконувала дві вправи без предмета та з предметом. Абсолютною чемпіонкою тоді стала представниця Радянського Союзу Людмила Сайденкова. Вона перемогла і у багатоборстві, і в обох вправах. На крилим запрошуються почесні гості чемпіонату світу. Віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко, міністр молоді та спорту Раїль Сайфуллін, голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов, президент Міжнародної федерації гімнастики Бруно Гранді. Для привітання спортсменів слово надається віце-прем'єр-міністру України Костянтинові Грищенку. Вітаю всіх! I greet everybody. Good evening. Хотів би
виконати дуже важливе доручення президента України, який вітає учасників та гостей чемпіонату світу 2013 року з художньої гімнастики. I would like to tell you the greetings from President of Ukraine, who would like to greet all participants of the World Rhythmic Gymnastics Championships. Шановні друзі, щиро вітаю вас з відкриттям 32-го чемпіонату світу з художньої гімнастики, який проходитиме в місті Києві. Dear friends, I would like to greet the participants of the 32nd World Rhythmic Gymnastics Championships to be held in our city, Kyiv. Україна гостинно приймає найсильніших гімнасток з 59 країн світу, що засвідчує високий авторитет та визнання у світі досягнень наших спортсменів. Ukraine is welcoming all participants of the best gymnasts from 59 countries, and this is a very good act of the respect of our Ukrainian gymnastics. Упевнений, що учасники змагань продемонструють свою майстерність та досконалість, грацію і талант, професіоналізм та спортивний дух. I believe that all participants will show their skills, their harmony, their best abilities and best sportsmanship. Бажаю всім міцного здоров'я, подальших успіхів та незабутніх вражень. Віктор Янукович. I wish all gymnasts the best impressions, all the health and victories. А може то теж правильно? Для привітання спортсменів слово надається міністру молоді та спорту України Равілю Сафіуліну. Добрий день, шановні друзі. На той стороні, да? Вам привітання за фонарем посередині. За фонарем, да? Good evening, ladies and gentlemen, dear friends. I would like to give the greetings from the Prime Minister of Ukraine, Микола Азаров. Шановні друзі, dear friends, від імені уряду щиро вітаю всіх учасників та гостей 32-го чемпіонату світу з художньої гімнастики у місті Києві. On behalf of our government, I would like to greet all participants of the World Rhythmic Gymnastics Championships in Kyiv. Упевнений, змагання будуть проведені на високому організаційному рівні, що сприятиме зміцненню міжнародних спортивних зв'язків та слугуватиме подальшому розвитку і популяризації художньої гімнастики як в Україні, так і в усьому світі. I'm sure that the organization of championships will be held on the highest level and will strengthen our international sports relationship and the development of rhythmic gymnastics in the world. Краще з кращих зібралися, щоб у чесній боротьбі підтвердити свою майстерність, продемонструвати спортивний характер та волю до перемоги. I'm sure that the best athletes will show their mastership skills and their will to win and to gain the victory. Нехай українська спортивна арена стане щасливою для вас на шляху підкорення найвищих спортивних вершин. Let the Ukrainian sports arena will become a place for you to get the high podiums in your sport life. Бажаю всім міцного здоров'я, впевненості у власних силах та спортивної вдачі. З повагою, прем'єр-міністр України Микола Азаров. I wish to all of you to be proud your ability to show and all good results in your career. Для привітання спортсменів слово надається голові Київської міської адміністрації Олександрові Попову. Шановний пане Нагарді, президент Міжнародної федерації гімнастики, шановні учасники змагань. Dear Mr. Bruno Grandi, Deputy President, dear participants of the championships. Перш за все, хотів би вас щиро подякувати від імені всіх киян за те, що саме Київ обрано для проведення чемпіонату світу з гімнастики, тим більше в такий ювілейний 50-річний рік. I would like to thank you for giving us the opportunity that Kyiv is welcoming the best gymnasts of the world, and especially at the year of 50th anniversary from the first championships.
Ми всі добре розуміємо, що кожен із спортсменів, який тут присутній, пройшов великий шлях для того, щоб завоювати право представляти свою Україну на чемпіонаті світу. We realize that every gymnast who has come here has a long way to prepare and to show their best abilities in our championships in Kyiv. Тому з задоволенням хотіли побажати всім учасникам на цих змаганнях і змогам, які будуть щиро підтримані киянами, які вболівають сьогодні за всіх вас. Але перш за все за збірну команду України. Бажаємо успіху. I would like to wish all of you good luck and success in the competition. We show you there and we hope that we support, first of all, of course, our Ukrainian gymnasts. Все, колись, бачу. Для приготовлення спортсменів слово надається президенту Міжнародної федерації художньої гімнастики Бруно Гранді. Authority, ladies and gentlemen, dear friends of gymnastics, I am very proud that the Ukrainian Gymnastic Federation and the city of Kyiv are hosting for the first time a rhythmic gymnastic world championship. It is indeed always a joy, honor, and source of pride for me to come to Ukraine, a country dedicated to values for the success and reputation of our sport and its discipline. I am confident that Kyiv will extend a warm welcome to our champions. As president of FIG and on behalf of the entire gymnastic community, I would like to express my gratitude to the local, regional and the national authorities, to the Ukrainian Gymnastic Federation, to the local organizing committee, to the sponsors and partners, and to all the wonderful volunteer who will be lending their support to this event. My wish for success to go out to gymnast, delegation member and official, as well as to the spectator, the public, in the hope that this 32nd Rhythmic Gymnastic World Championship will remain a wonderful experience for all of you. Спортсменів, тренерів та суддів.